На Херсонщині укріплюють оборонні позиції заради спокою та безпеки місцевих жителів, облаштовують додаткові блокпости. На території регіону поблизу Дар'ївки керівництво району та області разом із представниками правоохоронних органів спільно вирішили створити додатковий пункт контролю руху транзитного автотранспорту та громадян зі східних регіонів. Подробиці дізнавалась Аліна Савченко. Херсонщина не втрачає оборонних позицій та й надалі забезпечує спокій і мир на своїй території. Для попередження виникнення будь-яких сепаратистських проявів за ініціативи органів місцевої влади та співробітників правоохоронних установ області на перетинку доріг Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей біля селища Дар'ївка облаштовують новий блокпост. За словами губернатора, головна мета його зведення – охорона кордонів області та ретельний контроль автотранспортних засобів, які рухаються зі сходу. Ми зараз бачимо, що серйозно розвивається протистояння в східних областях України, і тому побудова додаткових споруд, які будуть давати можливість здійснювати реальний контроль руху грузів і людей на територію Херсонської області, дуже необхідна. Ми зараз знаходимося біля Дар'ївського мосту, де буде побудований один з додаткових блокпостів. Чому саме тут? Тому що сюди до мосту сходяться всі дороги, і тут простіше буде контролювати рух всього транспорту. В роботі блокпоста будуть задіяні силові структури, тобто озброєні люди, які мають тут і зброю, і повноваження законодавчі зупиняти людей, арештовувати, ізолювати їх. Також будуть представники самооборони, представники громадськості, які будуть допомагати вести цей контроль. Активну допомогу у технічному облаштуванні блокпосту надають правоохоронці та керівництво Микільської, Білозерської та Дар'ївської селищних рад. Завдяки спільним зусиллям активістів майбутній блокпост, який має розпочати свою роботу вже 6 липня, матиме все необхідне для стримання будь-яких озброєних нападів.